Дорогі друзі, дорогі гості, родини, молоді, накінець-то цей день для вас наступив. Ви знаєте, я дивився, як тато підводить свою доньку, яку так сильно любить, правда? І він її руку передав в його руку з надією. Love is not proud. Love does not boast. Love, after all, matters the most. Love does not run. Love does not hide. Love does not keep locked inside. Love is a river that flows through, and love never fails. Якщо ти погоджуєшся бути тією жінкою, яка йде за своїм чоловіком, допомагаючи йому, ти можеш сьогодні перед Господом, перед своїми батьками, церквою і його батьками сказати своє голосне «так». Ну, ти можеш посміхнутися, ти ж чекав цього. Сергію, якщо ти готовий до повелінь любити себе так, щоб розтратити, якщо ти готовий приліпитись, так як вона це розуміє, не так як ти, а як вона це розуміє, ти можеш сьогодні перед своєю нареченою, перед її батьками, які її так люблять, і з таким тремтінням віддають тобі перед Богом і церквою, ти можеш сьогодні сказати своє «так». Так. Love never fails you. Sound when I can't turn back around, when the sky is falling down, nothing is greater than this, greater than this. Від цієї миті Солодовнік Сергій є законним чоловіком Басараби Інни, яка буде тепер носити прізвище Солодовнік. Вона пішла за своїм чоловіком. Love is the river that flows through. Love is the arms that are holding you. And love is a place you will fly to. Love never fails you.